Президент Володимир Зеленський відсторонив від посади генеральну прокурорку Ірину Венедіктову. Зробив це відповідно до статті 11 Закону України про правовий режим воєнного стану. Останній період в умовах агресії Росії проти України повномасштабної Венедіктова, вона, власне, курувала саме напрям ведення звинувачень, фіксування злочинів з боку Росії, комунікації з міжнародними партнерами. Гіпотетично можна припустити, що на цій ділянці роботи були певні так само недопрацювання. А також Володимир Зеленський анонсував, що в структурі прокуратури теж було виявлено численні факти колаборантства і зрадництва щодо України, праці на користь Росії. Виконання обов'язків генпрокурора головнокомандувач поклав на Олексія Симоненка, який наприкінці 2021 року, виконуючи ці обов'язки, підписав підозру у державній зраді п'ятому президенту України Петру Порошенку. Такі зміни наразі лише тимчасові. Остаточне рішення про звільнення чи повернення на посаду буде прийнято після проведення масштабних перевірок. Теж стосується і звільнення очільника СБУ Івана Баканова, який прийшов до влади під час виборів у 2019 році. Фактично, це так само свідчить про те, що ця вся кадрова політика, яка базувалася на тому, що до влади приходили найближчі, там, скажімо, друзі, родичі, друзі дитинства і свої люди, які, скажімо так, були на посадах насамперед через певні зв'язки з владою, а не через свої там досвід роботи, професійні здібності і так далі. Тобто це так є насамперед певним свідченням того, що така кадрова політика була не надто ефективною. Політолог переконаний, що такі перевірки проводять і під впливом міжнародних партнерів, які у певній мірі тиснуть на українську владу, вимагають ефективних реформ та прозорості рішень. Від таких дій влади залежатиме і кількість допомоги, яку буде отримувати Україна.